Понад 4,5 мільярди гривень на метро виділила міськрада у 2023 році. Мають дизельний генератор та Starlink. В університеті внутрішніх справ запрацював пункт незламності. Працюють в умовах тотальної економії, як на Дніпропетровщині живе підприємство з виробництва олії. В день 15 грудня армія РФ обстріляла Нікопольщину з важкої артилерії. У Марганці загинув 65-річний чоловік. Троє людей поранені, серед них 16-річна дівчина. Вони у лікарні. Гатили російські військові і вночі та зранку з градів і важкої артилерії. Про це повідомив очільник ОВА Валентин Резніченко. Тоді поранення отримали двоє людей. Внаслідок обстрілів у Марганецькій громаді пошкоджені приватні будинки, господарчі споруди та газогін. У Нікополі понівечений інфраструктурний об'єкт та у Червоногригорівській громаді пошкоджені лінії електропередач та житло. Свій мобільний від розетки заряджає студентка Анастасія. Дівчина каже, намагалася подзвонити рідним, але телефон сів. Зв'язку немає, коли вимикають світло на 6-8 годин. Вимикають. Немає отоплення, дуже холодно. На зв'язку, на світло ти сидиш, думаєш, що робити, потрібно підзаряджатися, потрібно відповідати на робочі чати, потрібно якось дозвонитися до рідних, відповісти їм, тому що вони також переживають, також сидять без світла. До пункту незламності в університет внутрішніх справ прийшла й Олена. Жінка мешкає неподалік, тож радіє, що тут можна попрацювати, коли вдома немає електрики. Я вже третій раз приходжу, з понеділка він працює, я узнала. Дуже гарний, теплий. Пункт світую всім своїм друзям і буду світувати. Для малят у пункті облаштували дитячу зону з розмальовками та іграшками. Є гарячі напої та печиво. Ось люди до нас заходять, набирають воду. Пункт незламності Гагаріна 26. Ставить чай. Поки він закипає, ми беремо стаканчики. Можемо туди чай. В університеті кажуть, живлення у моменти відключення електрики забезпечує дизельний генератор. Якщо ж пропаде зв'язок, мають Starlink. Це супутниковий інтернет. Є, наприклад, 20 розеток. Якщо потрібно буде, їх буде завтра 40 розеток. Якщо потрібно, їх буде 60. Так само, як є от пункт для обігріву, стоїть 3 чайника, чай, кава. Якщо потрібно, їх буде 10. Є міська напруга, ми працюємо. Міська напруга відключена, через хвилину включається генератор і ми працюємо далі. Одночасно у пункті незламності можуть перебувати 50-60 людей. Він працює у будні з 8 до 18 години. Та за потреби, кажуть в університеті, подовжуватиме час роботи. Софія Москаленко, Інна Таранець, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро. Понад 4,5 мільярди – стільки витратять на розвиток Дніпровського метрополітену в 2023 році. Робити це будуть за рахунок коштів з держбюджету. Відповідне рішення ухвалили під час сесії 14 грудня. У 2022 році на метрополітен виділяли 1,3 мільярди. Проте у березні міський голова Борис Філатов повідомив, що будівництво нових станцій метрополітену законсервували, а турецькі підрядники призупинили роботу та евакуювали персонал. Гадирська служба зафіксувала, скажімо так, нецільове використання коштів на 352 мільйони гривень. Це безпосередньо. Тобто, це у них було перевірка за один рік. Один рік – 352 мільйони гривень на метрополітені. Якщо ми кажемо, що ось зараз як буде фінансуватися метро, це неоднозначна ситуація, залежно від того, чи будуть надходити кошти від державного бюджету. Наразі немає фірми, яка може будувати метро, тому що Лімак надіслав лист про розірвання договору. І нова фірма має проходити процедуру відбору ЄБРР, наскільки я розумію логіку європейських контрактів. Тому, незважаючи на те, що немає фірми, яка будує метро, ми сплачуємо за кредити, це раз. І друге, що в нас біля 100 мільйонів гривень на рік йде на підтримку існуючого метрополітену, безпосередньо, щоб там відкачувалась вода і все інше не обсипалося.
У жовтні «Суспільне Дніпро» надіслало до міськради інформаційний запит стосовно консервації будівництва метрополітену. Відповіді в установлений законом строк не отримали, тож ми написали новий запит, аби дізнатися, яку суму відсотків сплатить місто у 2023 році за кредит на будівництво метрополітену. Скільки витратили на консервацію будівництва та коли з держбюджету надійдуть заявлені 4,5 мільярди гривень. Тут наші військові їм так давали жити, що вони тут не встигли самі навіть сховатися. Розумієте? Вони тікали звідси, піджавши хвости, як ті собаки. Поле, де знаходився склад з боєприпасами російських окупантів. Ти зараз проходить розмінування суцільним способом. Бачите, яка велика кількість боєприпасів тут знаходиться. Саме більше зосереджено це артилерійські снаряди, також РСЗО. І також трапляються на даній ділянці протитранспортні міни. Смерчі. Їх три штуки, а в одній 650 штук. Це 2000 їх. Що взірвалося, а що не взірвалося? Це оцей весь тут кусок. Це все засіяно цими мінами осколочними. 2-3 марта це смерч, не 6-метровий снаряд прилетіли. А це вже 12-го, 13-14-го вже масштабно пішла бомбежка нашого села. От це все усеяно ось тут. Це всі сусіди пострадали. От той дім взагалі згорів внутрі в той же день, коли смерч прилетів. Три снаряди прилетіли на наш край. Ну, от сапер допросилося, зараз теж жду, коли будуть зривати. А їх там немерено, усипано, цей русський мир. Їм ці треба на голову надіти, цим оркам. Даний населений пункт дуже є засмічений касетними боєприпасами, які є дуже небезпечні, і ми їх знищуємо на місці шляхом накладання вибухівки поруч біля касетного боєприпасу. Увага! Вогонь! Бували випадки, що брали касетні елементи і ставили в кишеню, ногу відривало. Були випадки, що син батькові приніс, поставив на стіл, він спрацював. Тікаючи, зачасту залишають старі боєприпаси, можуть робити мінні поля також, це на участках польових. Неоднократно знаходили артснаряди, якими, крили села, міста, реактивні снаряди також знаходимо. Мінометні міни 120-го калібра. Російські військові, ведуть брудну гру і залишають під мінами пастки сюрпризи. Виступає насіння на очистку. Ось у нас елеватор сам. І далі тут очисні машини. Олександр Зойщук – вантажник на підприємстві з виробництва олії. Він працює на елеваторі, розвантажує насіння та транспортує його. Чоловік говорить, до війни за добу розвантажували до 40 машин, нині ж лише 5-7. А під час блекауту 23 та 24 листопада роботу довелось майже повністю зупинити. Ми працювали в досить тяжких умовах і, на самих мінімальних наших потужностях. У зв'язку з тим, що зникало світло, перебої з електроенергією, і робота майже не йшла. Якщо у нас немає електроенергії, ми займаємося обслуговуванням наших машин, очисткою, обслуговування. Під час блекауту ми зупинились повністю. Деякий час працювали на генераторі, так як ви бачите, що продукція підвозиться, її треба розвантажити. На генераторі ми змогли виконати цю функцію розвантаження, а саме виробництво не працювало на той момент. Для того, щоб готова продукція відповідала усім вимогам якості, вона має проходити лабораторне дослідження на всіх етапах виробництва. Процеси всі працюють, як зазвичай, досліджуються в лабораторії, починаючи від дослідження сировини,
проміжних продуктів виробництва і готової продукції. Тобто вимоги залишилися абсолютно всі ті самі, ми дотримуємося всіх вимог. Наша задача, коли виключають світло, наприклад, то нам треба коректно просто вийти із роботи цього приладу. І ці прилади держать певний час електроенергію, тобто ми можемо продовжувати, якщо це якісь короткі відключення. Готова продукція виробництва – це соняшникова олія та шрот. Наразі підприємство працює на 30-40%. За словами головного технолога Олександра Насреддінова, проблем додають аварійні відключення електропостачання. Для нас це майже кожні 4 години аварійна зупинка. І потім запуск. Це важка зупинка, важкий запуск, живлення підприємства, повне живлення підприємства відбувається по одній лінії електропередач. І після таких зупинок дуже важко відновити процес. Повні преса продукції, їх треба розвантажити, вона вже далі не може перероблятись, і по-новому провести запуск. У нас є генератор. На ньому ми поки що можемо підтримати котельню, зробити вигрузку там, і зупинити завод якби, в нормальному режимі. Тільки для зупинки, для роботи його не вистачає. Після зупинки запуск може тривати до 12 годин. За словами Олександра, для покращення роботи в екстрених умовах планують підвести резервну лінію живлення та вже замовили додаткові генератори. Очільник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко говорить, що місцевий бізнес потроху пристосовується до нинішніх умов праці. Якщо це великі потужності, то їм надто складно, тому що перебої електроенергії сказуються на їхній стабільній роботі, а невеликий бізнес, він працює зараз на генераторах, так їм також тяжко, але вже пристосувалися і до графіка відключення світла, і до своїх альтернативних видоджерел, тобто генераторів. Тетяна Грінберг, Олександр Бондаренко, Суспільне новини, Кривий Ріг. Показали новорічну казку, де головні герої – собаки. Дніпровський кінологічний гурток організував виставу для Центру соціально-трудової реабілітації. Його вихованці – діти та дорослі з діагнозами аутизм, синдром Дауна та з ментальними порушеннями. Глядачі могли підходити до тварин та гратися з ними. Організатори кажуть, спілкування з чотирилапами – поширена світова практика, що допомагає покращити психологічний стан. Он очень любит детей, он любит, когда его чухают, он любит всегда, когда ему делают массажи, комплименты, очень любит мальчика, который любит комплименты. Деякі ні разу в житті не торкалися собаки, вони боялися навіть підняти очі, щоб подивитися. Це таке свято, вони її обіймають і кажуть, що вони дуже-дуже щасливі. Знайомих собак сприймають як друзів. Що робити у разі відключення електроенергії? Придбайте все, що може стати в нагоді у разі відключення світла. Свічки, ліхтарики, сірники, адаптер для зарядки телефону в автомобілі. Завчасно зарядіть телефон. Тримайте зарядженими павербанки, адаптери та інше. У разі аварійної ситуації в електромережі необхідно вимкнути усі електричні прилади, в тому числі з розеток. Не наближайтесь до обірваних та провищих дротів. Обережно використовувати свічки та сухий спирт.